Щоб отримати задоволення від зимової риболовлі, потрібно передбачити безліч нюансів, що впливають на улов та зручність рибалки. А ще обов'язково подбайте про свою безпеку. Перед виїздом на зимову риболовлю повідомте родичам, друзям. Бажано уточнити локацію, де ви будете перебувати і скільки часу. В'ячеслав Годовиченко – риболовний гід і спортсмен, майстер спорту. 23 роки займається риболовлею. Крок перший. Як вибрати місце лову? В основному всі рибалки, які ловлять з льоду, намагаються ловити приблизно один біля одного. У цій локації не так багато риби, тому тут рибалок і немає. В основному всі тримаються в районі зимувальних ям. Риба за межі ям виходить. І з боку сонця лунку не варто бурити, тому що промені, які потрапляють на дно, вони відлякують рибу. Крок другий. Як подбати про свою безпеку? Перша риболовля обов'язково з пішнею. Ви перевіряєте лід на міцність. З одного удару пішня не повинна пробивати лід. Тоді він вважається безпечним. І коли пішня б'є в нього, він повинен розлітатися. З собою потрібно мати мотузку. На кінці прив'язана до неї гайка. Для того, якщо ви підете під лід, ви могли її викинути. І людина, яка вас побачить або прийде на допомогу, могла її підібрати і вас витягнути. Також ось такі ось зачепи допоможуть вам вибратися з льоду. Також обов'язково з собою має бути свисток. Крок третій. Яке приладдя знадобиться? Під час зимової риболовлі рибалки бурять багато лунок. Це робиться для пошуку риби. А також велика кількість лунок насичує воду киснем. Існує декілька видів вудочок. Вудки, які використовуються для балансиру, вони більш жорсткі, у них більш жорсткий кивок. Другий вид вудок в народі називається балалайка. Вони використовуються для лову на мормишку. Це більш делікатна снасть, тонша ліска, а також м'який кивок. Принади використовуються дуже маленькі, дуже легкі і для невеликої пасивної рибки. А також є спосіб лову на жерлиці. На цей вид лову ловлять в основному щуку на живця. Це такі дрібні рибки, вони чіпляються на гачок. Ви їх чіпляєте, щука підходить і атакує безпосередньо цього живця. Я вважаю, що ніякий трофей добути на зимовій риболовлі не вартий вашого здоров'я і вашого життя.